Невідома жінка напала на меморіал ліквідованому ватажку вагнерівців Євгенію Пригожину та його правій руці неонацисту Дмитрію Уткіну. Його облаштували біля пам'ятника російським окупантам у Сімферополі. Перехожа обурилася і роздерла фотографії Пригожина та Уткіна на шмаття. Неподалік миттєво знайшовся поборник руского міра у парамілітарному вбранні та кілька його посіпак, що крутилися поруч. Жінку хапали за руки та погрожували окупаційною поліцією. Я сейчас покажу, где женщина, где нет. Молодой человек в белой рубашке, зачем вы на меня кидаете? Поки кілька чоловіків кидалися на жінку з кулаками та лайкою, на місце прибули поліцаї. Поставили кілька запитань та ледь розібралися в документах жінки. Вже відомий нам камуфльований чоловік не оминув можливості вислужитись перед окупантами і пояснив, як нібито усе було насправді. Вы лично общались с Пригожиным, что ли? В последние дни. Почему вы говорите? Там Пригожин? Там Дмитрий вообще-то какой-то. Две фотографии. Один человек. Эта фотография нашего героя разбила. Да, она порвала, разбила фотографию, разбила публично причем. Жінку, яка попсувала меморіал воєнним злочинцям, забрали до окупаційної поліцейської управи. Утім, що саме їй закидають, невідомо. Як слушно зауважили в мережі, чи то дискредитацію вагнерівців, які після заколоту в немилості російської влади, чи то неповагу до почуттів вірян секти Пригожина. Більше 5 тисяч російських військових розкатали губу на кримську землю. Вони стоять у черзі за обіцяними окупаційною владою ділянками. Про це повідомляє представництво президента України в Криму, посилаючись на дані відкритих джерел загарбницьких реєстрів. На тепер 447 окупантів отримали повідомлення про виділення їм землі, здебільшого на північному заході півострова. Землю обіцяли тим, хто буде поранений чи знищений на війні проти України. І не лише контрактникам, а й нині опальним найманцям з ПВК «Вагнер». Власникам маломірних човнів у Феодосії заборонили виходити в море далі, ніж на кілометр від порту. Про це стало відомо Центру національного спротиву. Посилення заходів безпеки в акваторії затоки вважають реакцією росіян на успішне ураження військових об'єктів у Криму. Затоплені баржі мають не пустити морських малюків до Керченського мосту. Така тактика оборони у протоці помітна вже з супутника. На знімках аналітика Саттона та сервісу Planet.com за 19 серпня у морі на південь від мосту не видно жодних сторонніх об'єктів. Через 2 дні з'являються 2 судна. Ще через 2 дні – третє, а на фото за 26 серпня їх уже 6. Відстань між затопленими баржами складає приблизно 200 метрів. 5 барж розміщено між півостровом та косою Тузла, навпроти місця минулого удару. Очевидно, що цього проміжку цілком достатньо для проходу малих і маневрених безекіпажних човнів. Українські військові здатні поцілити в будь-який об'єкт окупантів у Криму. Про це в етері телеканалу АТР розповів речник голови Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. За його словами, українській розвідці відомо майже усе, а також неабияк допомагають місцеві жителі. Про це, на думку Братчука, свідчать численні прильоти по тиловим базам росіян у Криму та спецоперації українських військових, як це було на Тарханкуті минулого тижня. Звичайно, зараз ніхто не говорить про те, що ця вогнева лавина, вона має впасти на півострів, на голови кримчан, як вони кричали, деякі зрадники, там каміння з неба. Цього не буде, буде поступове
просування по цих напрямках, буде продовження етапу демілітаризації тимчасово окупованого Криму. Озброєні російські силовики вдерлися до оселі жителя Сімферопольського району. 47-річного чоловіка звинуватили в повторній дискредитації російських військ у забороненій в Росії соцмережі. Ймовірно, Інстаграм чи Фейсбук. Як саме бранець зміг образити воєнних злочинців, та ще й вдруге не уточнили. Але для більшої переконливості камуфльовані бойовики виявили кілька кущів конопель, а також готове до вжитку зілля. Сімферопольця вже взяли під варту. Ймовірно, йдеться не лише про штрафи, а й про кримінальне переслідування. Росіяни намагаються перетворити кримських татар на манкуртів, щоб кримці не підтримували одне одного. У цьому переконаний Руслан Кантуганський, якого 4 доби тримали в ізоляторі Сімферополя. Руслан – один із 22 кримських татар, затриманих минулої п'ятниці біля окупаційного Київського райсуду, де обирали запобіжний захід іншим незаконно затриманим кримцям. Попытка сделать так, чтобы к зданиям суда не приходили люди, чтобы они все более и более становились равнодушными к проблемам своих единоверцев. Вот манкурты были такие люди, да, вот, то есть попытка делать из людей, из живого, заботящего друг о друга народа, сделать как бы толпу манкуртов. То есть вот это их как бы цель. Она вот, очевидно, объективна, то есть и, всем понятна.